Ян, кухар, веган, марафонець, учасник команди Run to Goal. Доброго ранку вам, вітаємо в студії нового дня. Що ж такого смачного сьогодні будемо готувати? Доброе утро. Сьогодні я приготовлю зелений коктейль і також льняну кашу. Що для цього нам знадобиться? Які продукти необхідно заготувати? Так, основні продукти для зеленого коктейля – це буде банан. Угу. Я так понимаю, ми можемо приготувати вже, да? Начинай. Так. Також у нас, я бачу, є грушки. Так, буде груша і буде наша зелень – це шпінат і сельдерей. Угу. Тож розпочинаємо готувати коктейль? Ми починаємо. Я додаю воду. Нам на два коктейля орієнтовно 200 грам треба буде. Угу. На 200 грам води. 200 грам води орієнтовно. Також ми беремо банани. Скільки нам піде? Один чи декілька? По вкусу, ну я собі вже один. Для одного чоловіка, як би, один банан. Зрозуміло. Ми його ламаємо, погружаємо в блендер. Є. Так ми робимо це на двоїх. Два банани. У нас буде два банани. Чому зелені коктейлі? Тобто, в принципі, чоловіку тяжело употребляти дуже багато зелені, так як у нас сейчас такой образ жизни, где мы употребляем много обработанной пищи. Вот, поэтому как бы зеленые коктейли хорошо способствуют для того, чтобы увеличить количество зелени в наш рацион. Скільки корисних елементів та властивостей має саме цей зелений коктейль? Ну, я могу вам сказать так, смотрите, вот есть такой зеленый пигмент, как хлорофилл в зелени. То есть без которого не может произойти фотосинтез и не может окраситься сам листик в зеленый цвет. То есть что он нам дает? Он нам дает полностью очистку организма. Также он приводит, что самое главное, наш pH, кислотно-щелочной баланс в норму. Угу. Так как мы всеми обработанными продуктами, мясной продукцией, мы очень сильно закисляем свой организм. А чтобы ощелачивать его, нам нужно употреблять это зелень, овощи, ну, и некоторые фрукты. Угу. Вот. Поэтому этот напиток, вот, он и бодрит за счет фруктов, и можем добавить лошу. Угу, для смаку. Да, для смаку. Он хорошо бодрит на нас на полдня, дает энергии и как бы восстанавливает наш pH. І поки ми робимо наш коктейль, поки він звивається, я пропоную нам трошки... Ми будемо додавати цю зелень? Я встановлю. Ми ще додаємо сельдерея. Додаємо трошки зелені. Ще немножко зелені. Трошки ще додамо шуму. Все перемішуємо, збиваємо. І ось так за декілька секунд у нас готовий вже ранковий коктейль. Поки наш ранковий гість буде готувати ще кашу, я буду смакувати смачний коктейль. Можна вже брати? Так, звісно. Що ж, друзі, експериментуємо та смакуємо. Дуже смачно. Я з вами. Дуже смачно. Ну, так как вы знаете, что я увлекаюсь биоанализной дистанцией, поэтому мой организм должен работать на все 100%. Потому что... И энергии должно быть очень много, да. Поэтому вот так я заряжаюсь перед своими пробежками на длинной дистанции. То есть потом я бегу там 30 км, 40 км, без разницы, в принципе. Еще правильно, я дуже боялась, что будет такой активный трав'яний смак. Я не дуже полюбляю смак зелени, але відчувається тільки смак грушки та банану. Зелень зовсім не відчувається, відчуваєш... Навіть дітям можна давати зранку, тому що дуже смачно. Це потрібно всім, хто уважає своє, як говориться, тіло і хоче бути здоровим. Заряджаємось енергією, але одним коктейлем, звісно, на бадьорий ранок не будеш сильним. Да. Так як я трачу дуже багато енергії на пробіжки, потім мені, звісно, потрібно поповнити. І цей коктейль, він є також моїм протеїновим коктейлем. Тобто я восполняю повністю в зелені дуже багато железа, цинка, особливо в шпінаті.
Он один из самых богатых аминокислотами, из которых синтезируется наш белок. Вот, поэтому как бы протеиновый коктейль я сразу же выпиваю после пробежки, предположим, там, марафона, да? Вот. После пробежки я пропиваю такой коктейль, еще занимаюсь час йогой где-то, делаю заминку. И потом, что я делаю дальше? Делаю кашу льняную. Почему ее? Она очень богата, она дополняет, получается, у нее много омега-3, омега-6, в 3 раза больше, чем в рыбьем жире. Ничего себе. Да, также он тоже богатый калий, фтор, натрий, то есть всеми этими микроэлементами. И, кстати, калия в нем больше, чем в бананах даже. Ничего себе, какие секреты мы дізнаємось. Что самое интересное, как я делаю? То есть у меня остается коктейль. Я погружаю льняную кашу, которую я перемолол заранее. Это сюда. Добавляю немножко воды нам. Ще трохи. Да, немножко. Добавляю воды. И добавлю ще Додамо оставшуюся ще грушу. груші. Нічого в нас Будет у не нас грушовая пропадає. кашка, да. Добавим Додаємо. еще мирушки. І знову ж таки перемішаємо. У нас буває більш насиченого кольору. Сделать просто 100 кг. До 40 градусов, просто при этом была цвета не сырая, живая. Я употребляю, как бы, стараюсь больше Головний секрет саме живой цього пищи. продукту в тому, що каша не вариться, вона саме перемішується або з коктейлем, або з теплою водичкою. Да. Так, будемо смакувати наступну страву. Ось так. Немножко уберем и сделаем вот так, да? Так, але То ж я есть, бачу, що у вас там ще смаколики є. да, я тут добавляю вишню. Я добавляю сюда вишенку, изюмчик. И кто любит орешки, можно добавить орешки. Почему нет? И также можно себе украсить. Робимо ще й гарну презентацію. Гарна презентація. Ось так буквально за декілька хвилинок можна зробити собі корисний сніданок. А ми зараз перевіримо, наскільки він буде смачний. Перевіряємо, дорогі телеглядачі. Так. Куштуємо. Смачно. Ну, я надіюсь, тепер льняна каша у вас буде в раціоні кожне утро. Потому что Це она дійсно дуже очень, смачно. она очень и очень полезна. В Великобритании, кстати, вот у нас, если употребляют много овсянки, в Великобритании употребляют очень много льняной каши. А всі кажуть, що англійський сніданок – це вівсянка. Ні, виявляється. Оказывается, нет. Саме льняна каша. Дякуємо вам за те, що повідомили, як зробити швидко, корисний та дуже смачний сніданок, який, я думаю, навіть діточки зможуть полюбити. Він яскравий, корисний, смачний. А від вас хочеться декілька секретів бадьорого ранку для наших телеглядачів, ну, можна сказати, як побажання. Друзі, включайте свій раціон максимум живої їди і будьте здорові.